Друзі, всім привіт! Продовжуємо грати на карті Горбані. Змолотив я це жито, дуже довго зайняло воно це молотіння, прям капець. Знаю, де зараз комбайни в сторону. Дон уже пального скільки ступив. Нехай їде на базу. Це складатися, це треба. Іти на базу. Так, там мене здається ЗІЛ МТ завтра в сторону поставити. Брам-брам-брам-брам-брам-брам. Зіла розвантажити. Зараз приблизно підчитаємо, що в нас там. Да, тягаю я цього мавровського прицепа, хоча це смішно виглядає, а по полю взагалі не їде. Взагалі не їде. Кілометр в годину, якщо завантажений. Так, ЗІВ теж щось розвантажується кепсько. Оп, що це таке? Вони, якщо більш подождемо, то більш розвантажиться. Де якесь обмеження. Цей тут той поїхав. На заправку. Де в нас там є щось? Є трошки пального. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 43, 180. Так, камазюка поїде з цим прицепом шальним. Що там їдь? І той, яком саме найважче їхати, давай. Нажимаю на газ, а воно не їде. Не уявляю, якби 30 кубів на ЗІЛа 131 нагрузити. Тут аж бензиновський мотор 150 коників, такий як 130-му. Ну, може там є якісь модифікації на більш ніж 150. Якби він то їхав. Там на першій передачі дим би йшов би з коробки. Треба нам заїхати. Дивимось, дивимось, дивимось. Так, 38, майже 40. 140. 140. Плюс 31. А, навіть 200 кубів нема. Та ну, маленько, маленько.
тільки змолотити, і 200 кубів нема. Вонь пове з боку, оце да. Це потужненьке пове. Хо-хо-хо. Всього 125 гектарів. Виглядає безкінечно гігантське. Вісінець горба не їде. Може тут шоста нема, шостої, повишених нема. Пожіть, блядь. Скажуся, що я переїхав. Ні, не переїхав. А ячменю буде в нас ще більше, мабуть, в раза півтора. Я не знаю, треба якісь щось купити, якогось прицепа. Я вже знаю, походу, який прицепчик взяти. На максималці їде. Поняли? Годовка стукає. Яма. Все, можна тормозити. Яка ціна на сухе жито? Ой, не туди. Сухе... А чому то? А, ні, нормально. Сухе. 17, нічого собі. 17 так само. Ячмінь дешевший. Лес. Сорола, канола, де сорого, сорого, бачу, а, поняв. Треба чубу чуть-чуть підняти. Ось так.
Не їде, да. Ну, зараз, коротше, давай, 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 скорій, скорій. Бувало. Чорний дім. Це бензиновий мотор, він чорним не кидається. Майже. Можна глушити. Так, що там? Що тут у нас? Є трошки дерева. То є добре. Давайте ще трішки відвезу водички. Чики-брики. Так, що це за чудо? Так, дивимось, що там. Сухе. Так, такої вже нема. Ні, ще 6 осталось. 180. Нема 200. Немає 200 кубів. Немає, немає. Так, що там? Ячмінь уже бачу. Все, да, можна дубасити. Так, купляємо рецепчик. Шнеку. Все такого. Аля дичману. Двадцять кубів тут, а де вони тут 20? Отакого. А, 24. Нічого собі. Прошу, не питаю. Прошу щось продати. Що можна продати?
Не знаю, навіть не знаю. Капець. Або піти ще поспати. Що в нас 2600 дерева? Зберегти гру. Ляжемо, поспимо, щоб ліцепчик був побільше. І будемо якось в етапи поетапно молотити, щоб я встигав його відвозити. Зараз комбайн прийшов, кружка і все. Перезнов. Добери це знову. Надіюсь, воно зараз не зів'яне. То буде круто. Два тижні за один сон. Чи нібито нормальне. Грошей в нас побільше. Тільки-брики. Ого. Весові те 150-го. Дон 200. Так, за такі кольори стільки платити. Дон 200. 390. Все, тепер ми бідні. Ця зівка буде це тягати. Ой, ця зівка вже пуста. Я ще від'їздимо. Це економний трактор. Таких прицепів треба по одному на комбайна. Так, а ще б комбайни полагодити. Що там, Дон? Ну, ще нормально. Можна їхати. Я його вже ремонтував. Буде в нас ось це середнє поле молотати. Ой-ой-ой-ой-ой. Не те. Поїхав. Ру-ру-ру-ру-ру. Вот тут в нас. Все добре. Врожай максимальний. ПТЗ не буде встигати їздити. Так, і треба вантажівки відправляти на базу. Так. Куди тебе? Зіла поставлю десь біля цього комбайна, він буде сам молотити. Цього того. Да, і в нас з грошима зараз буде потужність.
Потужна потужність. Так. Ти в нас поїдеш на ось те поле. Да, в районі, мабуть, тридцятки. 9, 11, тридцяточка з копієчкою, навіть 31 гектар. Да. Це в нас буде сам вигружати. Зразу треба поставити буде. Нуль. Поле гарне, квадратне. Це тільки в кінці оце бісить, що це таке було, оце, що це воно малює. Бомбезно. Вже треба їхати. Де? Вже Дон треба звільняти. Куди він від'їжджає? Це робить, щоб висипати, як я поняв. Не можу там дону губу зробити довшу. Це рівно 4 бункери доновських влізе в цей прицеп. Що? Решуть. Можна уявити, скільки в нас буде мільярдів тонн. Все. Вже і той, мабуть, повний. Майже. Щоб його. Що зараз робиш? Назад не від'їдеш? Блін. Гонити, да? Коротше, цей буде тут стояти. Ще один.
Чого не їде? Ще один. Що це недоудомок стоїть? А це що? Що це таке за пропуски? Давай, давай, що ж ти, що ти? Ти ж не повний, чи ти вже повний? Чим, блін? Давай поїхав, роби щось, не хоче. Ось то дядя. То це домолотить. Так, це я буду гірщицю сіяти. Ті гектари засіяні будуть гірщицею. Це буде масштабне тисячоліття. Засіви гірщицею. Ставимо зразу розвантаження. І надіємося, він не буде тупити. Хоча мені здається, він буде тупити. Вже знову Дон задовбав. Та ти задовбав. Зато й прийдеться їздити безкінечно. І так швидко їздить? Той пар. Мені фар більш він якийсь стабільніший, ніж Дон. Дон взагалі. Труба коротка. Ну, їздить помаленьку. Він продуктивніший тільки на 10%. Ну от чого? Що ти робиш? Я під'їхав, він почав трубу складати. Задовбав. Труба низька. Це ж осіб хетезом. Як черв'як якийсь розвертається. Насипеш. Насипеш цими донами бісовими.
Ідіть звідси, чурма. Я його продам після цих жнив. О, приїхав сам. КамАЗ-40, цей 30, той 34 разом. Короче, 100 кубів є за одну партійку. А я думаю, кубів буде 300. 300, 400. Ні, звісно, дуже добре. Тільки чому той не від'їжджає? Це ще сипле? То ж перестав сипати. Дебілка якась. Ждіть на астрел аж. Ні-ні-ні. Митниця. Жатка не опускалась. Ти довго тут будеш стояти? Ну, постій. Бо ХТЗ їде. Превентивно буду стояти десь там. Десь тут. Не, ну дурка. Дурко. То все прекрасно розвантажується. То не розвантажується і не знаєш. А як їх тут? Хай стоїть. Де зіл? Буду їхати цим конвоєм. Типа буду їх вести. Як назбираються всі, тоді всі поїдемо. Комбайни будуть типу на обідній перерві. Так, вже чую, що знову Дон уже. А, він дурненький, він молотить те, що вже молотив. Хоч би жатку підняв би. Мені цікаво, що ж ти мені зробити з цим полем моїм. Думаю, відрізати зараз цю частину, чи все-таки це. Давайте нарисувати користувацьке поле. Хоп, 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 хоп. І що в нас? 2,41 гектар. Ну, не так багато, по суті. Може, хай це буде окремо поле. Так буде легше молотити.
Потім нарисувати ще оце. Оп. Опа. Опа. Звісно, я буду відступати. Відступати від цих дерев. Ще знаю, як воно тут взагалі до того кончика не буду сунутись. Щоб не випендрювалось. Сохранити. 22. Так що нас обманули. Зараз побачимо, як воно все. Де? Де Дон? Чому він з жаткою їздить, ще піднято? Якої то біди? Що він шукає? Дуринда. Це зараз буде, тут, надіюсь, вже почне молотити. Їдемо інтезів на поле та глянемо. А, мене бусик. Інтезів. Оцінимо ситуацію. У мене вже пару разів комбайн падав десь там. Ну що я тут зроблю? Я тут нічого не зроблю з цим. Я рельєф не вирівняю. Дерева, по суті, якщо забрати, то комбайн в прорву буде падати. Чи комбайн, чи... Так, ось цей трикутник. Наскільки він великий. Його би утилізувати. Це я бурав. І 20 соток. Його взяти. Редактувати. Так. Отут, бачите, тут все погано. Треба буде все зміщувати. А взагалі ужас. Від цих дерев як подалі. Ну, але я знов занадто вже. Це зараз буде весілля. Не нравиться мені. Це отаке от. Кожненького цього прапорця могли б якось покращити. Так, тут то вже треба точно масово.
зміщувати. А тут навпаки. Можна прибавити і в соточки. А тут в принципі є над чим ще попрацювати розробника. Да, там є нові версії, але я не хочу нову версію ставити, бо в мене все скіпнеться. Так. Припустимо, тут чорти з'їм. Чуть. А, ну тут вже треба рівняти точно, бо тут дивіться, навіть не хоче рівнятись. Нато. Де вона? Десь під землею. Відступати треба. Запасиком, бо будуть в різні сівалочки. Завжди в цих кущах застрягати. Культіванти, сіванти. Там порядок. Так, зараз висипаємо ще трохи. Той комбайн нібито там більш-менш адаптувався. Хоча це не точно. Давай, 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 вже ти вже майже повний. Вставай, став. Ні, він трубу перш виволочить, а потім тільки. Хто так робить? Немає значу, тут там мега ужасно. Не, нормально, нас я розповезло. Так, то здесь раз сипнул КамАЗика. Ще оця грядочка. Ай-яй-яй-яй-яй. Нам треба буде мега потужна вантажівка. Навіть не одна, а пару штук. Всякі дроб'язкові прицепи будемо викидати. Так, і в нас здається, перший повний цей буде. А в загальному я так, швидкому, ой, відредагував, тут 21 гектар, тільки буде треба плугом тут або пройтися, там вирівняти дещо. Тут давай 4. Їдемо сипати. Так, той комбайн чомусь біля КамАЗа став, там він знов застряг. Якоїсь біди. Да, обов'язково буде треба купити ще один такий прицеп пиття. Це прикольні штуки. І з їх уже пересипати. Ну чому він там стоїть? Я не буду його переставляти.
то гроші хоча б би не брали. Що тобі? Дуринда. Ще звідки він? Зараз там виявиться, що я не туди їду. Так, там повне. І нормально так сипати. Зіла відправимо якісь інші роботи. Потім, мабуть, і 130-го теж продам, бо ну, треба буде купити якусь вантажівочку таку хорошу. Дві вантажівочки, три. І більш-менш однакові, а не щось там, там прицепи, там те є. Це просто забирає стабільність. Цей КАМАЗ мені не сильно щось. З КАМАЗа бочка буде, буде він воду возити. Знову повний бункер. Бистро, бистро. Далі що, зараз комбайна знову розвернув. Ні. Не розвернув. Так, з полями цим рішено. А, не до кінця, треба приїхати по ту сторону виорати. І тоді вже да. Мені буде нормально. А так, всім дякую за перегляд і всім до побачення.